Запись происходит. Здравствуйте. Да, доброго дня. Да, как всегда мы будем записывать. Ну, включить, я не против. Ну, где же закон? Что за питание у вас? Значит, дивіться, не питание, а то, что как было, так все и осталось. В каком плане? А я вам сейчас покажу. Я сейчас вам покажу, и вы все поймете. Вот, смотрите. Ребята, я вам точно сказал, смотрите, идите. Давайте, Ихимович. Сейчас выйдет криминалист и будет снимать. Вот этого человека я сразу определил, что он лежал в больнице, где он упал. Mm-hmm. Так что я вас вижу, откуда я знаю, откуда. А я вас бачу. Вы молдаван. Дякую. У вас фамилия молдаванская. А вы мне скажите, а этот, Лукашов, ваш кум? Ні, не кум. Не обманывай. Це мій керівник. Нет. Вы за питанням с конкретным, да, чи да, я должен знать. Я должен знать, кто лучше здесь есть. Не повышайте голос. Что? Не повышайте голос. На кого? На нас. Загалі. А вы что? Серьезно? Ведите себя прилично. Успокойтесь. Я-то спокойно. Успокойтесь. Вы мне скажите, что Лукашов пришел в отпуск. После чего? Ну, по закону положено. По закону. Ну, и недавно на работу пришел. А тут у него уже закон в отпуск. Скажите, что трапилось. Смотрите. И не надо мне все рассказывать, повышать голос. Ладно, существует закон. Вы чуете, выживайте. Санэпидемстанцию и фиксируйте то, что вы мне хотели сказать. А на свою поверхность не вот эти повышать, сейчас, не повышать, сейчас, не надо. Давайте, если будет разговор на подвышенных тонах, мы сейчас закончим. Та вы что? А вы той раз так само казали, что закончим, чи начнем. Вы у меня разрешение спитали? Вот это записывается. Куда вы будете? А за то, что Конституция, 32-я статья, часть 2-я. Зачем вы сейчас фиксируете мое обращение? Я вам запрещаю фиксировать. Потому что здесь находятся мои фамилии, имя, отчество. Куда вы будете применять вот эту вот запись? Куда вы будете распространять? Есть закон о информации. Вы держслужбовец. Да. Ну, поскажетесь на мене, напишите. Кому? Ну, вышестоящим. Зачем? Я просто всем людям... Кажите, вы... Я покажу всем людям... У меня час, у меня люди еще на прием. Какие люди? А я здесь при чем? Кажите, что у вас люди? Это у вас люди. Вы что пришли из Дзержинского района сюда? Смотрите, есть ухвала. Угу. Долгинцевского районного суда и Центрального міського. Почему ваши слідчі дії не роблять? Давайте я подивлюсь. Пожалуйста. Давайте. Молодой человек, я знаю даже, кто вы такой. Понял? Ну что? Каже, ну и что? Вы чуете? А это кто? А это, знаете что? Вы даже не поняли, даже вас не дошло, чего это я так узнал. Я по вашей прическе определил. Да мы вам письмо увидим. Не надо мне письмо. Все второе. Скажите. Смотрите. Подожди. Вот, ухвала. Это будет долго, у вас время. Смотри, тут есть протокол. Принятие заявы про вчинение криминального правопорушения. Або это, есть такое. Но уже дали ответ, как вы кажете. Я ж тут чітко, ясно говорив, що пригласіть нас на що? Ви не помните? І пояснення є. На службову перевірочку. От є витяг. Дивіться, що Козловий, один і второй. А не треба мені казати, присяжуйся. Я в курсі діла знаю, що. Присаджуйся. Мені мама може сказати, або папа. Все. И больше никто. Все? Все нет, питания? Нет. Скажи, что еще? Почему? Вы поняли, что там написано? Понял. Что? Вот вы прочитали. Вы не могли прочитать быстро. Там надо еще прочитать, надо понять, что. А вы еще не поняли, задали мне вопрос. Вы, конечно, я скажу. Я все зрозумію. Дайте, пожалуйста, сюда. А что ты зрозумів? Ну что ты не зрозумів? А чому не стикається з ним? А потому що я не з Молдавії, не з Западної України. Кримінальне провадження номер перепишу, поки... Подождіть, зараз. У мене прийом громадян, зараз, ну, незручно. Значить, поки розберемо. Та підождіть, ну що ви це? Це мій документ. Давайте, хвилин. Я вам потім дам. Давайте.
Дивіться, що виходить. Витяг з єдиного ДС до судового розслідування. Так от тут написано. Потерпілі, заявники, найменування юридичної особи та що тут фізичні особи, підприємці, громадян формування. Так от що Козлом написав, ви кажете, ви поняли. Так тоді, пожалуйста, сейчас, що ж ви тут поняли, що ж ви написав? Я спеціально взяв галочку поставив, щоб ви обратили внимание. Скажіть, пожалуйста, що ви подивились на цю галочку? Що там написано? Ну розберемось вам документ. Ні, сейчас. От, ви тільки я що глянули цю бумагу. Документ бачу. Та я тільки що ж вам давав, ви дивилися. Ну що я можу дати? Що ви кричали? Тут побачили? Ви кажете, я все понял. Чого ви кричите на мене? Я на вас кричав. Подождите, не надо мені кричати. А чого ви кричите? Це моє личне діло, як я розговорю. У мене такий розговор. Так ідіть, ну, з ким з своїх друзів так розмовляєте. Не надо. Ви чуєте, я з вами нормальним тоном розмовляю. Та я ж не чую. Я ж не чую. Ви погано чуєте? Да, що я так і розговорюю. А, ну я да, я коли балакаю, можете тоді, я дуже сам чую. Можете тоді кричати. Да, ви мене обіжаєте. Я вас не... Да, не... то що ви тихо розговорюєте, я не дочуваю. Ну я буду дуже ну, так гучно думаю, з вами дуже вже поняв. Я вже по глазкам поняв. Я навіть определяю, що буде ну, з вами. Це, ну, добре. Ні, хочете я вам погадаю? Що буде з вами? Знаєте, ви прийшли на прийом до мене з так, питанням, я вірю. Так написано тут, так, інші. До побачення. Інші написано, немає нікого. Поважний, до побачення. Та не поважний я. Куди пішов? Подожди. Юрій Кимович. Підожди. Не кричіть. Підожди. Виходьте. Бачите? Бере на пупка. На пупочка бере. Куди? Куди криваєтесь всі? Куди? Що, работать ви хочете, или що? А? Да, сейчас. Да. Хіба... Вот що вони бояться. Вони бояться шубу. Там мої документи лежать. Можна? А, можете, можете забрати свої документи, лічні да. Вічі. Вам російською краще, чи українською? Мені... Заспокійтесь, а тоді а вернетеся а і ми продовжимо прийом громадян. Так а чого ви кричите? Ви вийдіть з відділу, заспокійтесь, а тоді та прийдете не сюди та і будемо продовжувати. Ви хто експерт? Я начальник. Так ви я виконуючий обов'язки начальника. Мій начальник? Я ще раз повторяю. Мені може сказати мама або папа. Так, більше ніхто. Заспокоїться, тоді повернеться. Давайте, йдіть сюди. Це ви ненормально. Йдіть сюди. Я спокоїн. Знаєте, як казав мій брат? Я спокоїн, як трофейна корова. Іди сюди, пожалуйста, на прийом. Ні. Хлопці, що ви хотіли? Я вас не визивав. А чого ви кричите? Не кричіть, будь ласка. Я вас не визивав. Представте, хто ви. Помічник чергового Криворізького відділу поліції. Ну так ідіть туди, я вас не визивав. Не треба мені тут. Мені помічники взагалі не нужны. Ви знаєте, хто ви? Ви держслужбовець. Всего лишь. Я гражданский человек. Хочешь со мной пообщаться? Официальный запрос. Правильно? Пишите письмовые подны. Только что я не сказал. Пиши. Вот и пиши. Что вы хотели? Напишите мне заяву, чтобы я успокоился. Все. Идите работайте. Я знаю, как с вами общаться. И по закону тоже.